Із 1 квітня подорожчав проїзд залізницею. Тариф зріс на 1%. Ціна коливатиметься залежно від сезону. Що більше попит на перевезення, то вона буде вища. Тож літні поїздки обійдуться пасажирам найдорожче. Зростає і вартість квитків на громадський транспорт. Одразу в кількох містах – у Харкові, Рівному, Ужгороді та Львові. Від учора пасажири маршруток, тролейбусів і метро мусять платити на гривню-дві більше. Ось репортаж звідти. Не минулої року після подорожчання проїзду в рівненських маршрутках, як перевізники знову зажадали за свої послуги на 1 гривню більше. Аргументи – зростання мінімальної зарплати і підвищення цін на пальне та автозапчастини. Багатьох перевізників вартість проїзду за їхніми розрахунками складала 6 гривень і більше. Ми перевірили ці інформаційні матеріали і зробили свій розрахунок. Висновок антимонопольного комітету, що вартість проїзду в маршрутках міста Рівне не повинна перевищити 5 гривень. Перевізники запевняють, 5 гривень за квиток вистачає лише на те, щоб вижити. Якщо в когось є ілюзія, що завдяки цьому підняттю перевізники покращать своє обслуговування, куплять новіші автобуси, ще щось, в цьому ні, цього не відбудеться. 5 гривень якраз покриє от ту надбавку до вартості пального і запчастин. Платитимуть більше рівняни і в тролейбусах. 3 гривні замість 2. А у Харкові проїзд в електротранспорті подорожчав ще минулого четверга – з 3 до 4 гривень за поїздку. У метрополітені – до 5 гривень. Аргументи чиновників ті ж самі. Але активісти, прорвавшись на засідання виконкому, пропонують спочатку провести аудит комунальних підприємств і з'ясувати, звідки беруться збитки, які потім компенсують з кишень харків'ян. Вопроси, а також пропозиція – не покупати трамваї і тролейбуси в 2-3 рази дорожче, ніж в інших містах України. Утім, слухати критику чиновники не захотіли і одностайно вирішили підвищувати тарифи. В Ужгороді, крім зростання ціни квитка до 5 гривень, проїзд стане платним і для школярів. Їм доведеться сплачувати по 3 гривні. У мерії кажуть, ціну підняли на вимогу перевізників. У випадку підвищення будь-якого чинника або складової тарифу, будь-то заробітна плата, паливно-мастильні матеріали, шини, акумулятори, ми зобов'язані переглянути тариф. Із середини квітня у трамваях і тролейбусах Львова за проїзд викладатимуть не 3, а 5 гривень. Це якщо купувати квиток у спеціальних кіосках, у водія ж дорожче. Утім, перевізники навіть такий тариф вважають за низьким. Після того, як зросла вартість на дизельне пальне, ми не встановили тариф, який би мав бути. Встановили тариф 5 гривень. Тобто ми не привели у відповідність ріст пального до того тарифу, який був. Рішення про подорожчання у Львові ще повинна затвердити міська влада. Катерина Сирюкова, Сніжана Сидорук, Марина Коваль, Світлана Шекера, Микола Василюк, Галина Якушко. Новини телеканал Інтер.